Більшість комунальних доріг, які на балансі Лісово-Гринівецької сільської ради, каже голова Віталій Гралюк, час капітально ремонтувати. Як оцю ділянку в центрі Лісових Гринівців, де курсує маршрутний автобус за номером 1741. Щоб капітально відремонтувати цю ділянку дороги протяжністю 1 кілометр в селі Лісові Гринівці, потрібно 8 мільйонів гривень. А таких доріг в ОТГ є 180 кілометрів. Голова сільради каже, бюджет об'єднаної територіальної громади на 2019 рік – 53 мільйони гривень, з яких 5 мільйонів – субвенція на медицину, 10 – на освіту, решта – власні надходження. Це суми такі дуже серйозні суми, які бюджет сільської ради на сьогоднішній день ми не готові зробити зразу за один рік, тому в цьому році, я думаю, будемо більше робіт по комунальних дорогах проводити іменно поточним ремонтом, десь щебеневим покриттям, десь ямковий ремонт. Дороги комунальної власності капітально не ремонтуватимуть ще й з причини цьогорічного будівництва тут водогону, після чого дороги знову треба буде латати, каже сільський голова. Цей рік і слідуючий плануємо закінчити водогони по селах, в тому числі, де ми знаходимося в Лісових Гринівцях. Плануємо до 2020 року вже в майже всіх селах закінчити водогони. Не з другим пов'язаних, якщо ведеться вода, то, на жаль, прийдеться після неї і ремонтувати дороги. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля-Центр.